стрибки, підтримки та кульбіти. Одеса найближчими днями оцінюватиме виступи найкращих фігуристів світу. У місті стартував міжнародний турнір зі спортивних танців на льоду. Чому це так важливо для престижу нашої країни, розкажуть наші кореспонденти. Турнір під назвою «Lumi Dance Trophy» проходить в Одеському палаці спорту. На льодовій арені зустрінуться 36 пар з 8 країн – від Нідерландів і Туреччини до Ізраїлю та Білорусі. Рівень змагань уже оцінили у світі, адже відбуваються вони під егідою Міжнародної спілки ковзанярів. Что это означает? Это означает, что соревнования официально стоят в международном календаре всех соревнований по фигурному катанию. В связи с этим есть требования к определенному регламенту проведения, к регламенту судей. Почему? У нас должно быть судей не менее чем из определенного количества стран, определенные рефери, определенные специалисты, контролеры должны быть. А от підтримки глядачів цього разу не буде. Через карантинні обмеження змагання відбуваються за порожніх трибун. Протягом 3 днів фігуристи виконуватимуть як обов'язкові, так і довільні танці. Наймолодшому учаснику 7 років, найстаршому – 27. Как раньше была оценка техническая и за артистизм. Вот точно так примерно, ну, здесь так и остается эта система. Обязательные элементы, которые надо, прописаны в программе, которые должен исполнить спортсмен, они должны сделать, а судьи должны их оценить. Украину представляют найсильніші вітчизняні пары. Примером, Ліка Бондар та Артем Коваль. Срібні призери національного чемпіонату. Настрій у спортсменів бойовий, емоції зашкалюють. Не знаю, это жизнь. Ты уже сравняешься с этим и без него жить не можешь. Когда у нас сливают лед летом, то эти 3 месяца проходят лето, и это невыносимо без льда. И чтобы это выглядело легко, надо иметь хорошую физическую форму. То есть надо много бегать, чтобы было дыхание. Должен быть сильный корпус, ноги, ну, чтобы держать спину. Не випадково турнір проводиться саме в Одесі. Місто відомо своєю високою школою фігурного катання. Нині тут успішно працює спеціалізована дитячо-юнацька спортшкола Олімпійського резерву «Крижинка». У межах турніру «Lumi Dance Trophy» для її учнів майстер-клас проведе знаменитий олімпійський чемпіон одесит Віктор Петренко. Він, власне, і став сьогодні окрасою програми під час церемонії відкриття турніру. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.